2500 правоохоронців все ж не змогли повністю убезпечити учасників маршу рівності у Харкові. Незважаючи на те, що поліцейських було чи не більше, ніж самих активістів ходи, радикали таки спробували напасти на представників маршу. В результаті відбулися сутички. Хронологію подій і про оцінку маршу від експертів розповість Віталій Маргалик. Близько 2000 людей вийшли на перший марш рівності у Харкові. Серед них – гості міста з інших регіонів України, представники міжнародних організацій, дипломатичних представництв та консульських установ іноземних держав в Україні. Бачили колону за традиційні цінності. Було страшнувато, але ми вирішили йти. Тому що якщо всі будуть боятися, то нічого не зміниться. Учасники акції тримали райдужні прапори та плакати з написами «Ніколи не вибачайся за те, кого любиш. Іноді я хочу, щоб люди дозволили іншим людям просто бути». Охороняли учасників ходи 2500 поліцейських, адже неподалік за парканом свою акцію проводили прихильники традиційних цінностей. Дівчата-учасники, да. Ось це лесбіянки. Чому мір катиться? Вопрос, к чому мір катиться? По завершенню маршу правоохоронці відзвітували. Зробили усе, аби не допустити сутичок. Бачили те, що не всім подобається в Харкові цей захід, але якихось таких радикальних проявів, на щастя, от на цю хвилину зафіксовано не було. Звичайно, ще треба дійти десь тут додому. Але дійти додому, точніше до метро, без пригод вдалося не всім. Не встиг марш рівності завершитися, як праворадикали почали ловити і бити його учасників. Без паніки, без паніки, спокійно, без паніки, пожалуйста. Біля метро на нас чекали праві. І ми побачили, вони почали підходити, як опі кажуть, такі, ну що, ви готові? Ну, ми готові. Ми побігли. А що залишилось? Відео поодиноких нападів на учасників маршу рівності миттєво з'явилися в соцмережах. На запису бачимо, як у парку Шевченка група молодиків жорстоко лупцює ногами 17-річного хлопця. За цим фактом у поліції відкрили кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Молодикам загрожує обмеження волі до 5 років. Також противники ЛГБТ-маршу намагалися влаштувати сутички з правоохоронцями. Чинили їм опір та розпилювали сльозогінний газ. В результаті постраждали двоє працівників поліції. Одного з них з опіками очей доставили до лікарні. Загалом поліція затримала 17 людей. Двох з них звинувачують за статтею «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронного органу». У правозахисному ЛГБТ-центрі «Наш світ» вважають, що поліція спрацювала як слід. А повністю уникнути сутичок під час першого у Харкові маршу рівності, кажуть, було неможливо. Неможливо поставити поліцейського на кожному кроці. А людей, цих агресивних протестувальників було багато. За оцінками поліції, декілька сотень, вони сказали про 300, можливо, навіть більше. І, звичайно, що це важко було попередити. Тут немає таких великих претензій до поліції. Можливо, вони могли спрацювати краще, але спасибі вже за те, що вони зробили. Загалом із початку року моніторинговою мережею Центру «Наш світ» було зафіксовано 279 випадків дій на ґрунті гомофобії, трансфобії, дискримінації та інших порушень прав ЛГБТ.